Пане Ігоре, чи відчуваєте ви, власне, на полі бою те, що росіяни мають снарядний голод? Зокрема, артилеристи це відчувають? Ну, річ у тім, що снарядний голод – це дуже суб'єктивна категорія. Безумовно, інтенсивність обстрілів за останні декілька місяців, вона спадає. І це не можна заперечувати, але з іншого боку, все одно зберігається відчуття переваги росіян у артилерійській силі на деяких ділянках фронту. Тобто все одно казати, що от зараз у росіян закінчаться боєприпаси, вони перестануть стріляти, ну, м'яко кажучи, зарано, ніякої перемоги, поки що тут ми ще не отримали, ще до неї треба прагнути. Чи те, що у них зараз, ну, суттєве зменшення, принаймні, як нам зазначають військові експерти, військовослужбовці, снарядів і, в принципі, боєприпасів, це викликано інтенсивністю тих боїв, які тривали влітку? Ну, за моїми суб'єктивними враженнями, то, безумовно, влітку це був безпрецедентний артилерійський вал, який вони використовували. Тобто це можна було певним чином порівнювати з інтенсивністю дій у Другу світову війну, коли на одній невеличкій ділянці фронту у декілька кілометрів було зосереджено півсотня або навіть сотня стволів артилерії. Зараз такого немає, звісно. Але тоді це було щось безпрецедентне. Ще раз коли-небудь це побачите, повірте, це досить жахливо виглядає. Пане Ігоре, що для вас і, в принципі, для військових, для нас всіх має означати те, що росіяни повивозили боєприпаси, боєкомплекти з Республіки Білорусь? Куди вони можуть їх перекинути? І, власне, як швидко це може відбутися? І як відбувається у них оце підкріплення і не тільки снарядами, а й живою силою? Так? Наскільки швидко вони можуть логістично організуватися? Пане Ігоре, чи чуєте ви студію? Я сподіваюся, мене чути. Так, ми вас добре чуємо. Да. Дивіться, скоріш за все, те, що зараз відбувається на фронті, воно керується, скоріше, навіть не настільки політичним інтересом там середніх росіян, а комерційними інтересами тих наближених до Путіна людей, котрі думають, що от буквально ще пару місяців і буде перемир'я, і те, що вони захоплять, буде їхньою вотчиною. Тобто в даному випадку, наприклад, Бахмут, як думаю, буде все ще гарячою точкою, неймовірно гарячою, через те, що там є достатньо хороші, економічно привабливі об'єкти для оточення Путіна, зокрема, от сольовий бізнес і інші корисні копалини. Тобто захопити ще декілька землів, то вони ставлять зараз як короткострокову свою задачу, будучи впевнені в тому, що вони зможуть переконати і світ, і українців зупинитися і далі з ними не воювати, якісь там перемир'я підписувати. Загалом нам зараз анонсують дуже багато нової зброї. Ми трохи вище в нашому етері про це говорили, про те, що будемо лупити рашистів тим, чого ще не мали в 22-му році, різної види техніки. Скажіть, наскільки вам видається непростими наступні кілька місяців? Про це зараз багато говорять, і про новий наступ Російської Федерації. Чи встигне нам приїхати все обіцяне до тих пір? Які вам видаються перспективи і сценарії? Я думаю, що 23-й рік буде роком колосальної гонки озброєнь у сфері безпілотної авіації. Тобто традиційні засоби ураження, ракети, гармати почнуть втрачати своє значення порівняно з масовим, просто колосальною масовістю у застосуванні безпілотної авіації. До цього готується і Росія, і Україна. Зараз і там є десятки, якщо не сотні, безумовно, сотні стартапів у цій сфері. Перш за все, це ударні дрони і так далі. Зараз Америка, Сполучені Штати, ну, вони відстають від нас по інтенсивності розвитку цієї сфери. Безумовно, в певних сегментах вони все ще будуть недосяжними лідерами. Але от саме невеличка безпілотна авіація, ударні дрони на невеликій відстані і на середній відстані, я думаю, що у нас і у росіян вони будуть просто зараз колосально розцвітати. І от хто буде тут перший, той буде диктувати ситуацію на фронті. Ну і в принципі багато експертів говорять про те, що це війна дронів.
і ефект безпілотників, в принципі, у цій війні, він не використовувався так в жодній із воєн. І фактично це таке ноу-хау, та, російсько-української війни. Ми б бажали б, звичайно, того не знати, але... Так, безумовно, на рівні навіть регіонів зараз Росія централізовано намагається просувати цю тему, тобто там де-небудь в Якутії організовують там центри безпілотної авіації, уявіть собі, що відбувається в центрі. Ну, так само зараз я бачу, теж у нас це все квітне, я сподіваюся, що ми їх переженемо у цій гонці озброї. Ви сподіваєтесь на якесь внутрішньоукраїнське виробництво, чи все-таки на донорство? Абсолютно тільки внутрішнє виробництво. Знаєте, ні американці, ні ізраїльтяни, ні південнокорейці на сьогодні не мають таких виробничих потужностей і конструкторського розуміння, що треба і в якій кількості для нашої війни. А гроші? Я думаю, що українцям треба зараз орієнтуватися тільки на самих себе. А гроші, пане Ігор? Ну, насправді, тут такий секрет Полішинеля, що для виробництва дронів не потрібно великі кошти. Я, наприклад, для виробництва там ракет «Хімарс» чи інших подібних високорівневих систем. Тобто це ну, десятки, може сотні мільйонів доларів, що у військових бюджетах просто не є великою якби, цифрою. Ну, десь так і замикаючи тему нестачі снарядів, скажіть, в умовах цих непростих місяців, які наближаються, чи немає Україна проблем, ну, не кажу таких, як Росія, це не можна порівнювати, але оцього снарядного голоду, чи немає його Україна, враховуючи те, що ми отримуємо багато зброї західної, і як зараз розвивається наше виробництво, от якщо в загальному, не вдаючись в деталі, так, це важливо, можете, що можете сказати? Ні, ну, в будь-якому разі нам потрібно більше не тільки снарядів, але й артилерійських систем, котрі в спайці з дронами здатні наводити певні ефекти на фронті. Це безумовно, нам треба все більше і більше цього всього. І не те, що голод. Зараз уже не голод, от десь літку у нас був голод, тобто зараз набагато краща ситуація. Пане Юрію, ну і про перемир'я не можу вас не запитати. Росіяни такі зробили жест невіданої щедрості, кажуть, давайте різдвяне перемир'я оголосимо. Знаєте, ми з колегами говорили про те, чи підуть молитися за те, що вбивають українців. Знаєте, і про що можуть бути їхні молитви в принципі зараз. Але, по суті, сьогодні тихо не є. Курахове обстріляне, Херсон обстріляний, по Краматорську прилетіло, сьогодні вся Україна була в повітряній тривозі. Ну, зрозуміло, що росіянам вірити на слово не потрібно. Але як вони можуть використати цей час на фронті, да? От цих дві доби, які вони просили на перемир'я, що їм це могло б дати? Ну, дві доби не дали б нічого, і я запевняю вас, що ніякого перемир'я вони, мабуть, і не збиралися робити, вони збиралися лише говорити про перемир'я. Але, взагалі, тема перемир'я – це елемент російської стратегії, тобто вимога зупинити вогонь для того, щоб перестали гинути люди. Це, я думаю, що буде наступний етап оцей інформаційно-психологічної боротьби з боку росіян, оскільки вони вже собі наберуть певні території, і дійсно треба буде їх переварити, а також відновити потугу своїх збройних сил, щоб далі наступні регіони забирати. Тож перемир'я, безумовно, більш тривале, ніж заявлялося щодо різдвяного періоду, їм, безумовно, потрібне, і вони його будуть прагнути. Ну, це очевидно, що ми на це не підемо, але як це відбувається на фронті? Коли одна зі сторін не згоджується на це перемир'я, та, яка його просила і про це з ініціативою такою виступила, на фронті. Що відбувається? Одні мовчать, другі не відповідають, чи, ну, направду, це наша земля і ми що хочемо, то так і рухаємось. Ну, якщо інша сторона не погодилася на двостороннє перемир'я, то, безумовно, це на сьогодні буде ніяким фактором, нульовим фактором на фронті. Росіяни можуть в односторонньому порядку там проводити демонстрації, що вони нібито зупиняють вогонь на якійсь ділянці фронту, можливо. Але в цілому я це не уявляю, як це вони в односторонньому, так би мовити, порядку зможуть реалізувати. Я думаю, це скоріше буде пропаганда, вимога, що давайте все-таки цих українців зупинимо і так далі. Вони такі негідники, бачите, нас убивають, нещасних росіян, які прийшли в Україну там не знаю з чим. Медведєв там сьогодні розродився постом, що безбожники, от ми їм, а боги, ми їм, значить, от хотіли, так що вони не благодарні,
каже, не хочуть іти на різдвяне перемир'я. Водночас є інформація про те, що може бути серія терактів, зокрема у храмах, зокрема на території Донецької області. Про це і міністерка Верещук, зокрема, заявляла. Ви допускаєте, в принципі, такий варіант, що це завтра може відбутися? Ну, допускаю такий варіант, але не з невеликою ймовірністю. Я думаю, що росіяни будуть воювати далі, паралельно кричучи про те, що вони хочуть перемир'я. Я думаю, такою буде стратегія показати, що нібито Україна більш агресивна, більше агресор – це українці. І, власне, можливо, в чомусь це добре, бо ми бачимо, що вони орієнтовані на те, що все-таки колись їм треба буде зупинитися. Тож нам треба на це все не зважати, контрзаходи в цьому плані проводити і далі тиснути. Це хороший знак. Все-таки, оце благання про перемир'я, це такий серйозний сигнал до того, що фактично вони вже не знають, там, як пояснити і неуспіхи на полі бою, і історія з Макіївкою, це також спроба змістити певний фокус уваги. Ну і, в принципі, треба сказати, зазначити, що їхні яструби війни, і там воєнкори, і Гіркін, і всі інші розкритикували вщент таке рішення Путіна. Там просто несеться у тих пабліках, а про те, що все, ми програли війну, як можна було, в принципі, про це заявити? Ну, Росія ще далека від того, щоб програти війну. Їй треба лише перепочинок. Тобто, в даному випадку, це не прохання про те, що давайте зупинимося, ми вже далі не можемо, і так далі. Тобто, це є прохання про паузу. І ми розуміємо, що мобілізаційний потенціал Росії, він колосальний. Розуміємо, що це сотні тисяч і, можливо, мільйони людей. Так ось, щоб підтягнути ці мільйони, навчити, озброїти, екіпірувати, зараз саме ради цього готуються оці серйозні розмови і крики, історичні, скоріше, да, про перемир'я. Після перемир'я ми пам'ятаємо, що фактично, де-факто, у нас було перемир'я до 22-го року. Тобто був вогонь, але такий не сильний. Да? Але Росія за часи підготовилася до серйозної атаки на Україну. Так само вони хочуть, але в коротші періоди, підготувати наступну, більш серйозну атаку на Україну, щоб нас усіх знищити одним махом. За допомогою нової мобілізації? Допомогою нової мобілізації, з допомогою нового розконсервованого озброєння, за допомогою новітних безпілотників, які вони зараз масово там у себе клепають. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Дякую за те, що знайшли можливість. Ігор Луценко, військовослужбовець Збройних сил України, долучався до «Апостроф ТВ».